шановні глядачі, я рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему». У нас в студії поважні гості, і я надзвичайно рада вітати сьогодні у нашій студії пан В'ячеслав Брюховецький, почесний президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаю вас, пане В'ячеславе. І Леонід Клименко, ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Доброго дня, Леоніде Павловичу. Доброго дня. В першу чергу вітаю наш Чорноморський державний університет із ювілеєм, який днями відзначили. 20 років – це поважна дата, це час, за який вже є певні досягнення, про які ми обов'язково поговоримо. А наскільки я розумію, В'ячеслав Степанович приїхав безпосередньо до ювілею в ЧДУ. І розкажіть, будь ласка, з чим саме завітали на ювілей? Ну, по-перше, привітати, тому що 20 років, хоча для, скажімо, вічності це маленький термін, але для людини і для університету це все-таки термін, про який треба говорити. Ну, особливо тому, що 20 років тому взагалі нічого не було, і навіть ніхто не дуже і знав, що таке може бути. І як свідок того, як це все робилося, як це все відбувалося, ну, як великий прихильник університету, його колективу, його випускників, я не міг не приїхати, не зважаючи на те, що знав, які погодні умови тут будуть. Хоч мені все-таки здавалося, що не такий вітер буде холодний. Здавалося, що метеорологи все-таки помиляються. Ну, але я тут в армії недалеко служив, і тоді теж були такі зиби, так що я знаю, що таке можливо. Ну, справді, це велика подія не лише для Миколаєва, не лише для України. Я думаю, що це подія у світовому освітньому просторі. Миколаївська Могилянка, якщо дозволити, і так буду називати її простіше. Так, як її всі називають, так, власне, в Миколаєві. От, Миколаївська Могилянка зараз підтримує зв'язки з багатьма університетами в світі, тому я думаю, що вони так само відзначають цей ювілей. Я думаю, що це і свято для, насамперед для Миколаєва, зважаючи на те, що, ну, скажімо, знаєте, молодий навчальний заклад, юний, можна сказати, вже дав Миколаєву ведучу нашої передачі, дав мера міста, заступника губернатора і багато-багато людей. Насправді, це, багато сьогодні. І це свідчить про те, що цей університет був не просто з примхи Клименка, Міщанінова, надумали створити університет, вони тонко вловили, що Миколаїв потребує такого навчального закладу, тому що місто, регіон мусять розвиватися на інших засадах, ніж це було, на жаль, було десятиліттями, а може століттями, можна сказати, раніше. Ну, власне, не випадково ви сьогодні вдвох у нашій студії, тому що Чорноморський державний університет починався як частина системи Національного університету Києво-Могилянської академії. Це була філія. Правда ж, Леонід Павлович? Так. Взагалі, коли починався, базувався лише університет, які були факультети тоді і наскільки сьогодні за 20 років ви зросли? Ну, фактично… І взагалі якщо кілька ж етапів пройшло. Спочатку це був філіал Києво-Могилянки, потім це був гуманітарний університет, тепер це державний університет. Класичний. Ну, він державний завжди був. Коли 20 років тому ставилося питання, саме 17 січня було прийнято принципове рішення про відкриття у нас філії університету. У нас не було таких величезних амбіцій, які у нас сьогодні є досягненням. Тоді ми навіть і не мріяли про те, що ми можемо стати провідним вузом Миколаєва. Ми думали, що створити таку філію, ну, де будуть отримувати нові напрямки підготовки. Але так сталося, що саме потреба в кадрах, вона виявилася настільки великою, що нас постійно життя штовхало в спину до відкриття нових спеціальностей. І протягом оцих років фактично ми вийшли сьогодні на 30 спеціальностей, які готуємо в нашому університеті. Це весь спектр напрямків, які існують сьогодні в Україні, ну так, по-великому, да? Крім одного, який ми зараз хочемо ще відкрити, це лікувальна справа. А так воно фактично здійснилося по всіх напрямках підготовки.
Ми поговорили про те, що зазначили вже те, що сьогодні Миколаївська Могилянка співпрацює з багатьма закладами навчальними, не лише в Україні, а й за кордоном. І от у зв'язку з цим у мене питання, власне, до вас обох. Сьогодні стираються кордони, сьогодні відбувається глобалізація в усіх сферах життя. В тому числі відбувається вона і в системі освіти. Ми переходимо до стандартів освіти нових, незвичних до нас. Яким чином відбувається це реформування? Чи вже відбулася оця притирка, яка розпочиналася, і було багато незрозумілого, як воно все буде? Бакалаври, спеціалісти, магістри. Чи вже всі етапи реформування завершено? І наскільки ми сьогодні дійсно можемо сказати, що навчальні заклади України ввійшли до світової системи освіти? Ну, я скажу, що Миколаївська Могилянка доходить до світової системи освіти. І, ну, ще, очевидно, є певні етапи, які треба пройти, зокрема, PhD впровадити як навчальну програму. Це дуже складно, тим більше, що ще до недавнього часу цього поняття взагалі навіть в законі не існувало. Сьогодні це вже є в законі. Ну, треба сказати, що Києво-Могилянська академія і разом з миколаївцями першою починала впроваджувати всі ці інновації. Коли ми відкривалися, в Україні не існувало поняття бакалавр. Тобто такого просто не було. І мені казали, який бакалавр? У нас спеціалісти, ми готуємо, ну, але вдалося тоді наполягти, що ми працюємо за іншими стандартами, намагаємо їх впровадити. Поки ми закінчили бакалаврат, то його вже ввели в законне поле легальне, але магістрів не готували. Магістерам відкрити там, де дозволяли, немає магістрів в Україні. Але ми відкрили, і це, ну, почали впроваджувати магістрів, і коли вже дійшла справа до того, що замість звичайної аспірантури і докторантури треба впроваджувати інші програми, треба впроваджувати фактично докторантуру, але не таку, як у нас. Тому стандартно, що, до якої ми звикли. Ну, так, ну, ми звикли, що це, ну, взагалі найкращий час для твого життя, бо ти сам собі відданий, там щось складаєш, якісь примітивні тисячі, як це називалося, в аспірантів, які не знали ніколи англійської мови, бо так складалося це. Щось там пишеш і захищаєшся. А насправді навчання на докторських програмах – це навчання. І це навчання набагато інтенсивніше, ніж навчання в університеті, ніж навіть на магістерських програмах. І тільки ті, що пройшли це навчання, здобули базові знання. Не ті, що базові, ну, в бакалавраті, скажімо, а базові культурні знання в будь-яких галузях, які в світі вже здобуто, тільки вони можуть претендувати на звання доктора філософії, як це називається, ну, в будь-яких галузях. Ну, тому це впроваджено, і сьогодні, скажімо, бакалавр, магістр, цим нікого не здивуєш. Інше питання, що ще багато університетів не розуміють, на жаль, і далі, чим відрізняється бакалавр від магістра. Я знаю університети, де просто брали цю програму підготовки спеціаліста, 4 роки називали бакалавратом, а 5 рік називали магістером. І це вони ще існують, такі університети. Насправді це не так. Це інша система освіти, інші принципи освіти, інше викладання. Ну, не взагалі різна мета у, ну, програми бакалавра і програми магістра. Бакалавр готує, ну, культурну людину, скажімо, звичайно, з певними знаннями, базові справді знання. А магістр – це підготовка фахівця, вже вузька підготовка, ну, фахівця, який от в якійсь галузі буде працювати. Ну, так що багато що впроваджено, і одним із флагманів такого впровадження виступає Миколаївська Могилянка. Ну, власне, ми вже почули про те, що багато ініціатив, які виходили, так мовити, знизу, потім знаходили підтвердження на законодавчому рівні. Тобто
бакалаври спочатку почали готувати програму, потім вже було ухвалено. Сьогодні це вже норма для українських закладів освіти. Чи вірите ви, що найближчим часом ми прийдемо до того, що докторів філософії будуть готувати за обов'язковою програмою? Ну, скрізь це буде. Ну, це треба, тобто треба дійти. Це треба час, тому що, розумієте, готувати докторів філософії треба фахівці відповідні. І це теж не так просто. Готувати докторів філософії треба розуміти, як вони захищаються. Вони захищаються не так, як кандидати доктор наук. Тобто там спецради створюються за іншим принципом. І ці спецради міжнародні. І тому це треба вибудувати цю систему. Скажімо, у нас десь десяток захистили цю PhD дисертацію. І це кожен раз це створюється спеціальна рада з фахівців. Тому що розумієте, яка у нас проблема? Ну, скажімо, я був член ради з літератури. І от в цій раді збираються всі літературознавці, але один з давньої літератури, один з творчої літератури, один з сучасної, різні. Захищається дисертація з вузької теми з давньої української літератури. Ну, тільки одна людина розуміє глибину. Може бути опонентом і бути... Ну, опоненти там запрошують, скажімо, але одна людина, а інші не можуть бути. Ради по захисту PhD – це фахівці в цій галузі. Тобто вони одноразові. Тобто з усього, з кількох університетах приїжджають люди, які перед тим прочитали цю дисертацію і справді прочитали, тому що, якщо чесно казати, ніхто не читає дисертацію з нефахівців у існуючих радах. Ну, що автор реферат може прочитати і там почіплятися за що. А тут фахівці оцінюють. І це вже тоді можна говорити, що це справді робота, яка оцінена належним чином. Ну, такі речі треба готувати. Ми ж теж не почали, у нас ще й досі існує звичайна аспірантура і звичайна докторантура, бо не скрізь ми можемо навіть ці ради сформувати. Перше, це треба, щоб університет був справді, мав авторитет за кордоном, щоб закордонні вчені захотіли взагалі брати участь від цього. Да, це ж ніхто не примусиш робити. От якщо вони вже готові, якщо вони приїжджають, якщо вони знають цих фахівців, крім того, треба розуміти, що така дисертація пишеться англійською мовою, і це теж треба підійти до того часу, коли скажімо, докторанти вільно володіють, тому це не просто прочитати по-англійськи, а це написати дисертацію. Але те, що це станеться, я в цьому не сумніваюся, безперечно. Це забере якийсь час, може кілька десятиліть, але це буде. В'ячеслав Степанович говорить про те, що навіть для Національного університету Києво-Могилянська академія це непросто. Для Миколаєва взагалі як ви оцінюєте, Леоніде Павловичу, шанси впровадження PhD? Я хочу сказати, що те, що ми були філією Києво-Могилянської академії, це дуже потужно вплинуло на наш розвиток, тому що ми зразу взяли їхні інтелектуальні напрацювання. Це рейтингову систему, систему вступу за допомогою тестів. Я хочу сказати, що ми до самого обов'язкового вступу за ЗНО застосовували при вступі тести Києво-Могилянської академії. Навіть ми вже 10 років не були філії, а ми продовжили прийом, тому що це дозволяло нам відібрати кращих абітурієнтів. І зрозуміло, якщо є первинний матеріал високої якості, то можна щось з них зліпити більш таке вагоме. Тож, коли ми вступили, ви були первинним матеріалом. О, я переведучи. Ну, ми ж творці, ми повинні ліпити щось, да? Тому це дуже дозволяло нам... Сировина, так скажемо. Це мало дуже великий вплив на темпи нашого розвитку. Ми багато... Додаткові послуги навчальні, те, що ми взяли від Києво-Могилянської академії. І це дозволило нам випереджати інші навчальні заклади, залучати більш сильних, більш мотивованих абітурієнтів. Це ж саме продовжується і сьогодні. Ми дуже
тісно, щільно працюємо з Києво-Могилянською академією, підтримуємо зв'язки. І не тільки з Києво-Могилянською академією. Сьогодні наші студенти десятками від'їжджають на програми обміну в інші країни. І такі, як Німеччина, Польща, дуже багато в Польщу їдуть, в Америку, в Велику Британію і так далі. І викладачі теж саме проводять стажування, і сьогодні, наприклад, двоє наших викладачів викладають. Один професор Кондратенко викладає в Сполучених Штатах, а Бабкова Пілипенко викладає сьогодні в Польщі. То вже те, що відбувається за кордоном, вже дуже добре відомо нам. У нас є і сумісні наукові збірки, які зареєстровані в країнах ЄС. Це дозволить, я думаю, ближчим часом нам не дуже відставати від нашої альма-матер, а так, знаєте, наступати їм на п'яте. Ви сказали про те, що постійні міжнародні програми в співпраці, і у зв'язку з цим постає питання, чи не спостерігається взагалі сьогодні в системі освіти України, як в Києві, так і в Миколаєві, так званий відтік мізків, чи не залишають нас найкращі фахівці і найкращі студенти? Є таке, є таке. Значить, і от, що робити, щоб цього не було? З одного боку, ми радіємо з того, що наші студенти виграють конкурси, гранти, навчання, на особливо це на магістерських програмах за кордоном. І це вже не поодинокі випадки, це вже масове явище. Тут нічого не зробиш, тому що вони розуміють, що там є більше перспектив. Головне, на мій погляд, це забезпечити такі умови, про яких вони будуть повертатися в Україну. І такі у нас вже є. Наприклад, вже ну, ті ваші студенти, колеги, які вчилися, сьогодні повернулися до нас, вже маючи ступень американський PhD, і викладають нашим студентам на економіки англійською мовою ті курси, коли вони викладали їх в Сполучених Штатах. Це вже інший рівень. В'ячеслав Степанович. Ну, тут треба, тут питання до держави тепер. Ми готуємо фахівців, які затребувані на Заході. Вибачте. Значить, якщо ми хочемо, щоб держава розвивалася, значить держава повинна створити відповідні умови і фінансові, і взагалі нормальне життя в державі. І вони будуть повертатися. У нас так само є багато, ну, я не хочу сказати, що багато, але є люди, які повернулися після того, попрацювавши певний час за кордоном і закінчивши там певні студії. Але тут є ще один момент, про який рідко говорять, але багато таких речей є, про які рідко говорять, а потім люди хапаються, слухай, де ж воно взялась ця проблема? Це не проблема. Проблема є в тому, що сучасний світ уже не подібний на світ ХХ століття. Ці процеси починалися десь всередині ХХ століття, але вони були підспудні абсолютно. А сьогодні це реальність. Світ змінився, глобалізація – це не тільки глобалізація. Світ змінився в тому сенсі, що сьогодні сама держава, її існування, її функції дуже змінилися. Ну от дивіться, наш фахівець закінчив, працює. Живе в Києві, здавалося б, все в порядку, а працює на британську компанію. На компанію з іноземною. Да, на британцю іноземну, тому що сьогодні є інтернет, йому навіть не треба їздити в Лондон, він сидить тут, виконує те, що треба. Виникає питання, він на яку країну працює? Він і на Україну працює, бо очевидно, тут якісь він податки. Свої гроші. Він залишає, так, от. Але насправді треба розуміти, що отакі приклади, це примітивний приклад я навів, але такі приклади свідчать про те, що сама функція, сама структура співіснування держав змінюється. І ми повинні, я дивлюся навіть по наших випускниках. От наша випускниця з природничого факультету поїхала в Англію, в Лондон, в університет. Вона там магістерську програму закінчила, захистила дисертацію. І вона привезла нам разом з своїм патроном, тому що там вона зараз разом з Нобелівськими лауреатами друкується в спеціальних журналах. Ну, знаєте, природничники, вони поодинці мало пишуть статей, і вона разом з Нобелівськими лауреатами друкується.
коли побачили, яких фахівців тут готують, зацікавилися Україною, що ж це за університет такий. Приїхали, подивилися, і вони нам подарували лабораторію з генної технології, якої немає в Україні. Тобто вона фактично працює на Україну. Навіть залишаючись там. І, звичайно, хотілося б, я знаю, які фахівці працюють в Світовому банку, за кордоном, наші фахівці, наші випускники, які викладачі, в яких університетах вони викладають. Звичайно, хотілося, щоб вони тут були, але, повторюю, поки держава не зрозуміє, що викладач повинен... Чому вони, от я розмовляю, скажімо, з нашими деякими випускниками, які працюють в Америці, в найпрестижніших університетах. Вони кажуть, Вячеслав Степанович, ну добре, я ж люблю Україну, у мене там мама, у мене там батько, все це в мене є, я туди їжджу там, ну, досить часто. Але ж каже, ну я повернуся в академію. А я зможу займатися науковою роботою? Ну, не зможу. А тут я росту. А в нас же, ну, зараз це ми намагаються змінити, але треба розуміти, що ми в стані війни. І тому сьогодні вимагати, давайте АТО заберемо гроші, тому на освіту. Це, звичайно, не можна. Але, справді, поки ми не змінимо уявлення про те, що таке освіта, наскільки вона важлива, ну, вони не будуть повертатися. Вони можуть любити, допомагати, але там не тільки через матеріальні, хоча це теж, звичайно, важливо, але й через перспективу свою наукову. Коли тут в університеті ти можеш тільки викладати, і в тебе немає часу навіть нову книжку прочитати, на жаль, то там це зовсім інакше. Ви навели чудовий приклад про випускницю, яка сьогодні у Британії. Чи не буде занадто сміливо сказати, що подібні фахівці і взагалі сьогоднішній рівень співпраці наших навчальних закладів з іноземними піднімають міжнародний авторитет України на більш високий рівень? Ну, звичайно. Ясно, якщо люди бачать, що тут такі є. Ну, от я сьогодні з Україною вже зважають на Україну у міжнародній науковій спільноті? Ну, залежно де. Залежно в якій галузі. Бо є деякі галузі, наукові містки, де нам дуже важко вийти без лабораторій. А, скажімо, ми не конкурентноздатні ну, в усіх. Ну, якщо немає лабораторій для природничників, або ті лабораторії є, які досить примітивні, ну, ми не можемо. Ми можемо підготувати базово випускників, які далі себе покажуть. Тут же справа в чому? Я викладав за кордоном, я працював в Америці, працював в Канаді, ну, був в багатьох університетах світу. І от у мене залишилось тоді ще стійке враження, стійке переконання, що наш студент набагато цікавіший, ніж за кордоном. Це пов'язано з внутрішньою мотивацією. Ну, дивіться, я американський хлопчик, закінчив там коледж який-небудь, що-небудь таке. Ну, машина в мене є, роботу я можу там знайти собі, банківські збереження в батьків є. Ну, особливо мене це не хвилює. Закінчив хлопець тут в Україні, це йому треба ще ну просто самому все будувати, і тому мотивації досить високі. І я пригадую, у нас колись викладав Ян Бжезінський, син Збігнєва Бжезінського. Я його запитав, він після того підійшов до мене, я питаю, ну що ви думаєте про наше студентів? Він каже, фантастично. Таких студентів я в Америці не бачу. Вони, каже, такі агресивні, ну але в американському значі агресивний – це не агресивний, а той, що активний. Угу. І ви є активні, от молоді, і тому на це надія, що будуть зміни, і саме молоді люди це зроблять. Я дуже дякую вам за таку цікаву і змістовну бесіду. Сподіваюся, що і нашим глядачам було цікаво та корисно. Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із шановними гостями. У нас в студії був пан В'ячеслав Брюховецький, почесний президент Національного університету Києво-Могилянська академія, та пан Леонід Клименко, ректор Миколаївського Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Дякую вам, панове, і дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви залишалися з нами протягом цієї програми. Пам'ятайте, українські студенти найкращі, і у всіх є майбутнє, якщо його прагнути. До зустрічі на телеканалі Миколаїв.